Палаючі дипустанови та потенційно можливий візовий режим із Росією без шансів на дипломатію. Після визнання московитами фейкових терористичних Донецької та Луганської анклавів Україна ініціює розірвання дипломатичних відносин з країною-агресоркою. Фактично, наші дипломати не співпрацюють із окупантами від 2014-го, відколи Росія окупувала Крим та частину Донбасу. Але чому тоді цього рішення не було, питання дотепер залишається відкритим. Натомість російські дипломати в Україні наразі палять ночами важливі, вочевидь, секретні документи і вже тікають із дипустанов. Що зміниться від розірвання дипломатичних відносин і чи запровадять візовий режим нарешті із РФ, досліджувала Маргарита Потапова. Евакуйовуються і щось палять у дворі. Вранці біля консульства Росії у Львові перехожі помітили вогонь. Викликали рятувальників, але їх на територію не пропустили. А в Одесі мешканці висоток довкола консульства країни-агресорки зняли, як люди на подвір'ї установи розпалили кілька вогнищ, в яких знищували папери, спалювали документи цілими стосами та разом з коробками. А в Києві російська дипустанова задиміла вночі. По-справжньому палахкотіти російська дипломатія почала після того, як в Україні заговорили про можливий розрив дипломатичних відносин з країною-агресоркою. Рішення назріло після визнання Кремлем окупованих територій окремими республіками. Це поставило хрест на мінських домовленостях і фактичній дипломатії у відносинах з Росією. Іншого варіанту для нас зараз, крім розриву дипломатичних відносин з Росією, просто немає. Є два варіанти. Повний розрив дипломатичних відносин і розрив з збереженням консульської служби. Це правильно, між странами є війна. Грузинський політолог Гела Васадзе рішення України розірвати відносини з Росією підтримує і дивується, чому цього не сталося в перший день російської агресії щодо України, згадуючи події 2008 року. Тоді Грузія відіслала російського дипломата в день визнання Кремлем самопроголошених Абхазії та Осетії. Наразі 20% від усієї території Грузії окупувала Росія. В Україні це 7% включно з анексованим Кримом. Показатель того, як государство відноситься к акту агресії. В Москве работают грузинские, соответственно, российские дипломаты, но это считается представительством интересов России, соответственно, в Грузии и Грузии, соответственно, в России. При посольстві Швейцарії. Теоретично інтереси українських громадян в Росії може представляти третя країна. Фахівці твердять, прапор не має значення. Головне, аби функції виконувалися. Важливо, щоб у цієї країни була згода на це, була можливість, організаційна і технічна можливість. Стан дипломатичних відносин напряму це не впливає, якщо тільки не буде введений візовий режим. До сьогодні українські інтереси в РФ і навпаки представляли тимчасово повірені дипломати, але їх обидві країни вже відкликали. Вітчизняний МЗС наразі радить громадянам України терміново виїхати з Росії і прямо заявляє, захищати інтереси українців на території Росії вже нікому. Хоча рішення про розірвання дипломатичних відносин ще не прийнято. Маргарита Потапова, Микола Рищенко, Спецкор 2+2.